ми прийшли в сільпо. Замовили ресторан і прийшли в сільпо. Мій любимий магазин, правда, погано, що там поруч з нами немає такого магазину. Тут є все. Але я не знаю, чи все повністю те, що мені потрібно. Але такий вибір. Хороший магазин. Кішмиш 110. Давид, не хочеш кішмиш? Візьми, кілограм 110, вообще даром. 110 гривень кілограм. Ось диви, який гарний. Виглядить гарно. Гарно. Ну це гнилий, що ти береш гнилий? А це жовтий, бачиш? Її вже пощипали. Ні, візьми. А як витаскується, треба тютю брати. То все тютю береться, тютя береться. Повна тютя береться. Ну він важиться, так, да, за кілограм 110. Я думаю, можна витаскувати. На. Ось його, дивися. Ось жовтий, диви який. Тут повитягували. Це багато, блін, надо посмотрити. Думаю, вони сидять. Ну от що. Чекай, мам. Ну так, да, він трошки такий подустав. Пішов вже, скажений. Ну так, да, він трошки бачив гниловатий такий. Чи купити до ліжка. Ну візьми звідти, візьми там. Так. Візьми тут. А тут нема кішміш на розділ, на вагу. Ну так, да, ну тут кішміш немає. Там. А там тільки ту одну торбочку треба брати. Так ви можна пакети класти. Ага, йдем. Можна. Бери тютю, бери тютю. Можна, я думала, що не можна. Ой, тут є навіть цей, зараз я собі подивлюся. Ну бери, тільки не бери цей, не бери, щоб не гнилий. Не, щоб не гнилий, не бери, бери десь, щоб... Ось диви, який ані зелений. Ось жовтий, дивись. Бери сам, я подивлюся, що тут є. Ось це мені треба, як він, скільки він коштує. Ми ніхто не бере тут у нас. Зваримо грибний суп з цим. Цю одну штучку я візьму. Який там код? Парей, парей. Не бачу код. І шампіньйони ще мені треба. Тут шампіньйони тут чим? Тож такі шампіньйони. Треба свіжі взяти і плавлений сирочок, і можна зварити супчик мій любимий. Я так його люблю. Чи щоб я знімала, я хочу показати мій любимий магазин. Випечки стільки. Хтось в мене питався, скільки хліб коштує. 21 гривня. Це менше 50 центів. Ось така булка. Короче, ось такий хліб здоровенний, скільки 17 гривень, 40 центів менше, 31 гривень, дивлячись який. Такі смаколики, мені треба сир плавлений купити. О, яка смакота. Ой, яка смакота, все хочу, все таке смачне. Дивіться, який хліб. Подивись, який тут. 15 гривень, дивіться, яка буханка, 15 гривень, 8 гривень. Це за 150 грам. За 150 грам. Ну і що, все рівно дешево. Ось таке виглядало бабушкин хліб. Ага. От хоч візьми собі там грам 300. Що хочеш? 43 гривень. Там у мене ще чорне заморожене. Я знаю, що у тебе там ти набереш його як з голодухи. От бачиш, так уж хліб. 23, 39. Дивлячись, який. Так,
Давид їсти хоче, все хоче. Ось я тобі хліб. Ну, це ж такий. Хочеться, да. А він такий м'ягенький я оцей. О, що тут є? Філадельфія. Наскільки Філадельфія? Ну, Філадельфія 2 євро. 2 євро Філадельфія. А мені треба сир. Хочу вам показати відео ці ковбаси. Чуть давай показати. Що тут тільки немає? Тут навіть чіпси, от вони називаються чіпси. І всякі скурки. А? От тобі нарізки, ти казав, немає нарізок. От дивись, скільки нарізок. Сільпо все є. Будь ласка, ти що хочеш? То що хоче. Тверді сорти на повні сири, ковбаси, все можеш діставати, все можеш брати. Ось сири. А нам треба як плавлений сир, це не тут. Бачите, скільки сиру? Козине молоко, ось ці всякі, ці вонючки. Тому що в мене діти його люблять. Пліснявий, блакитний. Бачите, скільки є? А ще є з білою пліснявою. Блакитна пліснява. Бачите? І що вони так пахнуть, як носки вже, які носиш місяць, не знімаєш. Я його не люблю, такий сир. О, ще дивіться, які шоколади. Бачите, чорний шоколад і молочний. Боже, яка краса, яка краса. Тут вам печиво. Що тут тільки немає. Зефір можна мені купити. Дивіться, якісь смаколики. Ай, не люблю. Який асортимент. Треба його пекти? І на що його пекти, скажіть мені. О, я зараз віддавлюся. Кістечко морковне, 42 гривні. Можна спекти тортик морковний. Його немає що робити, пекти, якщо чесно. Зараз купимо зефірчик мені. Я вже бачу тут зефірчик. 419 гривень. Катастрофа. А що це за такий зефірчик? О-о! Це, напевно, за кілограм 419. 329. А цей коштує скільки? Не знаю, скільки він коштує. 329 – це кілограм. А тут він легкий, напевно. Я не знаю. А то зараз візьму, і потім грошей не хвати мені. Ну, тут всякі ці пахлава. Значить, різна-різна ця пахлава. Давидки очки розбігаються. Він голодний, хоче їсти, і все хоче. Ось я хочу на завтра купити київський тортик маленький, 219 гривень. Грильяжний, грильяж, а я хотіла київський. Можна і грильяж взяти. Київський де? Великий київський, маленьких не бачу. Бачите, який хочеш. Нема маленького київського. Я зайду там в наш поруч недалеко. Мурашник київський великий всі. Київ вишневий, грильяжний. Капець. Це можу вам показати м'ясо скільки. На м'ясо тут ціни такі, що дуже вищі, ніж у нас в магазині. Я у нас стигмо беру. Курячі стигма 94. Ну, не да, не дешевше, на спуску я брала стигму. Так. Це консерви, які хочете. Ріо, тонно, тонно, шмонно. Бачите, мені тут нічого не треба. Мені треба плавлений сир, такий в упаковці.
Де його знайти, цей плавлений сир? Напевно, там, де молочко. Тут також м'ясо фасоване, м'ясо, будь ласочка. Є говядина. Кусочок, ні, це свинина. А говядин, телятини я не бачу. Яловичина, томлена шия, наша ряба. Так, там крупи, які хочеш крупи, тут майонези. Тут майонези всякі, гірчиці. Тут червона рибка, креветочки. Будь ласочка. Ось він з'їв 100 грам. Так, не хочу грам дознімати. Бачите, скільки така краса. Ще ось така рибка, бачите. Ділікатеси. Сирець, морочки, шморочки, 139. Ось такі ці наборчики з риби, різні набори. Тут є ця, що ця несповна розуму, пам'ятаєте? Дуже українці, смотрите, що вона їла ікру. От дивіться, скільки її мало тут порозбирали. Українці, як наче ми не бачили цієї ікри, це капець. Яка хочеш. Яка хочеш і скільки хочеш. Яка хочеш ціна? 500, 700, 1000, 200, 400, 500. Смотрите, смотрите, українці, що у мене є. Ні, прибасане, блін. Смотрите. На Росії, на болотах, що у нас є, подивіться. Бачите, які різновидності оселенців, які хочете. Які хочете. А вона нас хоче удивити красною рибою. Бачите? Вон там ще в холодильнику чорна ікра і червона ікра. Бачите? І кажіть, що не бачили. Не кажіть, що не бачили. А, якби вас тут не було, то ці 10 років, то жили набагато краще. Тут ще різні рибні консерви, оселець і вже все в упаковці. Бачите, не треба важити. Ось вам риби цей червоний край і заморська і така. Тут вже мороженое, ще риби, ось така ще риба. Давидка не бачу де. Будь ласочка. Можна взяти він шахет хотів, но потім. Бачите, скільки всього. Все це продається, все це купується. Молочка, хочу показати молочку. Молочка, йогурти. О, мені молоко, звичайно, треба. Бачите, скільки тут всього є. Скільки виробників. О, я зараз візьму, мені звичайно, треба молоко. Бачу, ось це беруть маленьке, 450 грам мені хватить. Так, добре. Не можна знімати? А мені тут раз...